Доброго дня усім глядачам громадського Волинь. Сьогодні ми будемо говорити про стан української музики. А якщо бути точнішими, поговоримо про те, як вижити молодим українським гуртам, з якими проблемами вони стикаються сьогодні. А допоможуть нам в цьому люди, які з власного досвіду знають, що таке українська музична сцена. Це радіоведуча та ведуча найпопулярніших фестивалів в Україні Вікторія Жуковська. День добрий. Лідер гурту «Фіолет» та арт-директор фестивалю «Бандештат» Сергій Мартинюк. Привіт. І гітарист гуртів «Фрідом», «Був'є» та «Фіолет» Вадим Захарченко. Привіт. Думаю, ви зі мною погодитесь, що сьогодні українська музика стала більш популярною. На радіостанціях частіше крутяться пісні молодих українських виконавців. На фестивалях з'являється все більше відвідувачів, які слухають цю музику. І в клубах частіше гурти виступають, і більше людей приходять на них дивитися. Але все-таки проблеми є. То з якими проблемами сьогодні стикаються молоді українські гурти? Ми працювали над «Фіолетом» не тільки в творчому напрямку, а й працювали як над певною організацією, як над певною справою. І тому на сьогодні ми більш-менш почуваємося добре в плані концертів, в плані там яких-не-яких заробітків і так далі. І бачимо перспективи далі працювати. Ну, насправді я «Фіолет» від першого дня. Від першого року, скажімо так, існування пам'ятаю. І зараз, і дотепер я ставлю в приклад їх менеджмент багатьом гуртам. І знаю, що їхнього менеджера багато хто намагався переманити. Серйозно? Та було таке. Ну, насправді це... По сьогоднішній день. Ну, маму мати, або там тата гурту. Це дуже, це надзвичайно важливо. Мама і тато. У нас вже декілька менеджерів. Про менеджмент гуртів. Чи залежить від їхньої роботи популярність гурту? Ну, звісно. Я от вчора навіть згадувала за «Квадра Джесіма», за гурт, який міг вибухнути. В них не було мами і тата, в них не було менеджменту. Відповідно, вони десь так і зникли. Крім них, можна назвати ще силу вселенну гуртів. Ними ніхто не займається. Але з другої сторони, якщо продукт так собі, то менеджмент не допоможе, не погодиться. Ну, якщо в відсотковому співвідношенні, скільки повинен вкласти гурт в свій розвиток і скільки менеджер? Я думаю, це порівно має робитися, тому що гурт має менеджеру принести, що він зробив, і тоді менеджер буде дивитися, чи він може це продавати і так далі. От наша Марина, наприклад, ми записуємо останній альбом, там записали декілька відносно важчих речей, а в нас завжди прихильник того, що ми робили чим легшу музику, яку легше було б продавати радіо і так далі. І вона каже, я цього не зможу продати, цих ваших «Сталеві серця», «Герої» і так далі. От якби ви робили такі речі, як «Каштани», «Касети», оце те, що треба. Ну і типу, все це така робота зустрічна насправді. Ну і є інші ланки цього всього. Є, наприклад, твоя присутність в соцмережах, є твій промоушен, робота із засобами масової інформації. Для багатьох гуртів навіть невідома така річ, як прес-реліз. Вони не знають, що це таке. Вони не знають, що таке донести інформацію про вихід якогось синглу, альбому, кліпу, засобу масової інформації музичних, хоча їх не так багато в Україні. А спілкування з фанатами допомагає якось розвиватися гурту? Ну, доступність, звичайно, певною мірою, звісно, теж. Це мотивація хороша, бо от, ну, насправді проблема багатьох волинських гуртів, я там не хочу нікого образити, те, що вони нікуди не виїжджають і так далі, в тому, що в них відсутня публіка. Вони не можуть поїхати в якесь місто і, грубо кажучи, зібрати там 30-40 людей, які точково на групу прийшли. Угу. Це означає, що вони не працювали ні своєї публіки, ні своєї ніші. І це демотивує. Але, знову ж таки, їздити треба. Бо якщо вони, звичайно, цього разу зібрали 10-20 людей і показали себе, то наступного разу вони можуть легко 50-100 зібрати. Угу. Правильно? З роботи це стало причиною того, що багато гуртів припинили своє існування, бо не бачили далі, для кого грати і так далі. Ну, от про проблеми молодих гуртів. Вадим, от гурт «Фрідом» відносно молодий. А з якими проблемами ви стикаєтеся зараз? Ну, по-перше, почнемо з того, що гурт «Фрідом» почав своє існування з каверів. Ось, і коли ми перейшли на авторський матеріал, ось головною проблемою було те, що всі знали нас як каверщики, і зараз ми починаємо грати свої пісні, і люди, ну, типу, не орієнтуються, що вони грають. А ось ми зараз намагаємось якось доносити, що ми граємо авторську музику, все ж таки ось розповсюджувати її там і на радіо, і в соцмережах, і на телебаченні. А ось
Дуже тяжко, скажімо, зараз з відеокліпами, скажімо, подати їх, наприклад, на ті самі канали, тобто включити в ротацію, це все-таки потрібні кошти. Ось, і фінансова сторона, скажімо, вона постійно дає про себе знати. Тому що хочеться зробити якомога найяскравіше, якомога найякісніше. Ну і ще один фактор, що гурт Freedom виконує пісні англомовні. Це дуже така вагома, скажімо, проблема зараз, тому що, слава Богу, що зараз в Україні розвивається українська музика, україномовна. Ось, і ми якось до цього дійшли. Ось, гурт Freedom трошки інакше це все діло виконує. А ось тому що Анатолій, наш вокаліст, ось він, ну, йому дуже подобається співати на англійській мові. Ось, і, тобто іншого, ну, скажімо, подання музики зараз на даний момент ми, ну, не бачимо. Тому що якщо буде новий альбом, він зазвичай буде англомовний. Ми зазвичай пробуємо і на, скажімо, на Польщу. Мати якісь виходи там на закордон. Ну, по суті, англійська мова дає змогу орієнтуватися більш на Європу. Так, але є такі, ну, типу, гурти, як Хардкіс, наприклад, які співають на англійської мові, досить непогано і досить вони популярні, значить, у них досить активно працює менеджмент т.д. і т.п. Ось, тому, ну, поки що так. Ми напередодні поспілкувалися з кількома молодими українськими гуртами, запитували їхню думку стосовно того, чи може гурт вижити в сучасних умовах. Пропоную вам переглянути відео. Потрібно бажання і потрібно вірити в свою мрію. І все вийде 100%. Я все життя заробляв музикою. Якщо ти музикант, треба вміти грати різну музику. Наприклад, ти граєш важку музику і класно граєш на гітарі, можеш знання передавати, так само заробляти. Це ж ти заробляєш музикою, по суті. Хай не своїми піснями, але... Без сумніву можна заробляти музикою своєю. І з кожним роком все більше і більше груп це доводять. На своєму прикладі, ну, з луцьких груп не так багато поки що, а от, наприклад, з київської сцени багато вже груп, не те, що в Україні засвітилися, вони вже збирають повні зали і в Європі. Просто треба собі усвідомити, що ти хочеш, тобто розставити пріоритети. Наприклад, якщо ти усвідомив, що ти хочеш займатися музикою, що ти хочеш зробити справи свого життя, що ти хочеш у майбутньому, щоб музика тобі приносила і задоволення, і якусь фінансову віддачу, треба просто всі свої сили спрямовувати на це. Суть не в тому, щоб заробляти гроші, суть в тому, щоб мати можливість існувати фізично і займатися улюбленою справою. Я думаю, це все реально. Основне не розпорошуватись на якісь дрібниці і просто мати ціль в житті. Основне – це принципи і пріоритети. Від себе музиканти українські можуть багато чого зробити. Але чи готові наші люди оплачувати наших українських музикантів, чи готові наші клуби приймати, ну, достойно? Тому що, ну, були вже ми за кордоном, і в Білорусі сусідній, то та саме Білорусь набагато вищий рівень має організаційний і технічний, і, ну, взагалі по клубах. А в нас навіть по суті так в Луцьку немає де виступати нормально, нормальний зал немає. Судячи з відповідей гуртів, можна сказати, що проблема все-таки існує. Тобто от вони говорили про те, що заробляти музикою можна, але не завжди своєю. Часто там гурти виступають, грають на весілях, на корпоративах і так далі. То чи взагалі, поважаючи себе гурт, відомий, успішний, чи нормально це, коли він грає на весілях, корпоративах і так далі? Погоджуєтеся з цим чи ні? Ну, грають вони на День міста, на весілях, але... Якщо говорити про фестивалі, то вони потім не з'являються на фестивалях. Нащо йти на гурт платити гроші, якщо можна піти на День міста, умовно кажучи, чи на якусь вечірку, корпоратив, та безкоштовні, і подивитися їх. Ну, я не знаю, я зла людина в плані каверщиків і весільних гуртів. Тут я зла. Зрозуміло, що це спосіб заробити гроші. Все. А от Фіолет грає трошки на весілях. Так? Да? Та не граємо. Ти граєш на весілля? Та ні. Не граєте? Ні.
Ні, ми грали, ну, як на весілях, ми одну чи дві пісні були, грали в якості гостей. Ви почекайте, весіля ж теж різні бувають. Ми з м'ячем ніколи не проводимо. Це означає, що ми програму відпрацьовуємо. Але одне весілля ми проводили. Це було у вигляді вечірки, де грали два гурти, де не було абсолютно якихось там традицій і таке інше. Ну, тобто весіля теж різняться. Якщо гурт грає, от тут 40 хвилин зіграли, потім поїхали ще за день кільканадцять весіль зіграти, ну це ж одне. Угу. Ну от волиняни взагалі, по суті, мало знають про українську, про волинську музику. Ну, знайомі от мої часом говорять про те, що там не чули такий гурт і такий не чули. От як за мінімальної кількості витрат зробити гурт популярним? Як розрекламувати себе? От якщо знімати кліпи, наприклад, скільки коштує сьогодні зняти кліп? Хочеш собі кліп зняти? Давай 3-5 тисяч доларів знімемо. А ні, тут є кому знімати. В нас в Луцьку проблема, одна з найголовніших. В нас немає майданчиків для виступу. Ну, погодься, Сергій, в нас або гламурні клуби, або клуб на 100 місць. А чогось середнього такого, де якийсь зібрав би 300-500 місць, немає. Всі хочуть в пабах грати. А не всі. От я особисто вже в пабах давно не хочу грати. А якогось майданчику на 300-400 людей, я не говорю про тисячний зал, якийсь нормальний, куди б міг, умовно кажучи, бомбокс там приїхати, там якихось таких топовіших гуртів немає. І те, що там брудто будуть грати в опері, це не те, щоб смішно, це такі реалії Волині нашого, Луцька і так далі. І добре наразі, що хоча б такий зал є, тому що це дає можливість хоч як, але проводити ці концерти, бо коли ми там... Рік назад там підписували невеликий договір з ФДР, який займається промоушен музики на українському радіо. Ми там мали з Романом Кальмуком таку розмову, він показував карту України. Він показував міста, які на карті України називаються концертними ямами, куди стараються не заїжджати виконавці топові. Це Луцьк, першим Хмельницьк. Кий. Ще там Чернівці. Богдан Хмельницьк. Хмельницьк. Та, і... Чому? Ну, по суті, в Луцьку ну, це, є більше концертних певна... майданчиків, ніж є... в Рівному, наприклад. Ні, мова йде про серйозні зали, про статистику відвідуваності концертів і так далі. Тобто Луцьк посе суттєво заднє. Ну, але попри те, порівняно з Рівним, порівняно, так. Хмельницьким так. Ми не так же й пасемо, але все одно. Тому я думка, в нас немає майданчика. Ну, власне, плавно перейшли до перегляду наступного відео. Нещодавно ми поспілкувалися з представниками рок-школи. Вони також говорили про проблему з майданчиками для виступу. Давайте переглянемо ще раз відео і скажете свої думки. Багато хто приходить в рок-школу, щоб не для того, щоб виступити на сцені, просто розвіятись після роботи, після там зняти стрес. Да. На барабани дуже популярний інструмент, щоб прийти зняти стрес. Ми там прийшли, віддобасили і пішли додому вже спокійно. Рок-школа — це більш такий як соціальний проект, який дає от, розвиток. Ну дійсно, навіть не так можна сказати там рок-музики, да, в Луцьку, тому що ну на жаль, в Луцьку як такої рок-музики вже не існує, тому що багато гуртів, які були дуже потенційними, там чи виїхав хтось за кордон, чи позакривалися, тому що це ніколи не є комерційним проектом. Так, людей змінюються пріоритети, люди просто займаються чимось іншим. Більше рок-школа – це, мабуть, розвиток соціальний для дітей. Якщо порівняти українські гурти і закордонні, то, на мою думку, в закордонних набагато більше можливостей, в них набагато все доступніше. У нас, наприклад, щоб купити якийсь інструмент, це, якщо людина неповнолітня не заробляє, батькам треба заробляти і відкладати таку досить простойну суму, щоб купити нормальну гітару чи барабани. У нас барабани взагалі в Дениці мають власні. Луцьку основна проблема для мене, бо я паралельно чи іноді не паралельно займаюся організацією концертів для гуртів, друзів, для будь-яких гуртів, які там мені можуть написати з проханням допомогти. В Луцьку майданчиків мінімально. У нас є два клуби, де можна виступити, і там є своя політика клубів, де, наприклад, не кожен гурт може приїхати. Ну, наприклад, я з луцьких груп, може, я помиляюсь, але я, мабуть, не знаю жодної групи, яка заробляє суто музикою. Ну, вся група, наприклад, може там... Щоб вся група заробляла. По-перше, щоб отримувати якісь запрошення на класні клуби, класні концерти, треба також вкладення в нормальні записи, в нормальні інструменти, в нормальні кліпи. Якщо би, не знаю, створити якийсь там форум всеукраїнських музикантів, сказати, що ми не будемо безкоштовно виступати, це також наша робота. Так само, як людина пече хліб і заробляє за це
гроші. Так само музика, це робота, це витрачається купа годин на репетиціях, для, щоб придумати, щоб потім це записати, зняти відео і викласти в інтернет. І тому це, от, мабуть, основна проблема людської музики, це немає якоїсь самоповаги. Остання фраза Володимира була про те, що гурти не мають самоповаги. Що ви думаєте стосовно цього? Я думаю, це все дуже індивідуально, в плані самоповаги і так далі. Мені здається, що Вова, як представник групи «Кіток», ну, прекрасно знає, в принципі, про що він говорить, як музикант. Я зараз говорю, як не один з директорів арт-школи. Він знає, як складно, наприклад, важкій, екстремально важкій українській музиці пробиватися. Але натомість є команди в Україні, наприклад, там Morphine Suffering, там ще декілька, там Анна, наприклад, які, мені здається, за адекватного менеджменту катаються багато, мінімально з цього заробляють і так далі. І це знову-таки точкова робота. Мені здається, в хлопцівські то перспективи не гірші були. За морфінів, наприклад, просто не вистачило сили якоїсь організованості перевести це на якийсь в хорошому розумінні системний конвеєрний підхід до роботи, видавати релізи систематично, так як це морфіни, наприклад, роблять, знімати відео, працювати з організаторами фестивалів. От, мені здається, в цих хлопців, наприклад, проблем з самоповагою немає. Тобто там я з ними спілкуюся, з менеджментом, там на Мандерштат їх запрошую, я бачу, як вони з'являються там. І я бачу за цим перспективу розвитку такої музики, тим паче публіка, яка слухає важку музику, вона концертно дуже активна. Це публіка, яка їздить по фестивалях, це публіка, яку легко мобілізувати в містах. Там, хай ця музика не є масова, але такої публіки вистачає в кожному місті, по декілька сот людей можна збирати. Це давало б можливість квитків отримувати заробітки. Просто це знову-таки робота. І в дуже багатьох гуртах немає людей з досвідом організаційної роботи. Вони не уявляють, що таке схема домовитися в іншому місті за концерт, за майданчик, домовитися за рекламу там і так далі. Але є в кого вчитися. Було б бажання. Знову, в принципі, проблема менеджменту. Ну, в багатьох гуртах музиканти самі займаються, навіть там, в відомих гуртах. Музиканти відповідають там за питання концерту, піару і так далі. І це теж не починалося з того, що хтось когось вчив. Все починалося там десь, можливо, пальцем небо потрібно було тикати, але в 21 столітті за наявності величезної кількості масиву інформації в соцмережах, подивитися там, наприклад, як інші групи працюють, вивчити там, взяти 5-6 команди, відслідкувати, як вони працюють на рівні соцмереж, по інформуванню, по всьому. І все більш-менш вимальовується. Але це знову треба сісти, потратити час. А от як Freedom з цим всім справляється? Ну, чим відрізняється звичайний музикант, який грає, наприклад, в гурті, який виконує свої пісні, від людини, яка так само грає свої авторські пісні, але з 8 години ранку і до 6 години вечора ходить на роботу. Продає там, ну, там якісь там речі, наприклад, комп'ютери, там, наприклад, якусь одежу, там, якісь там, наприклад, там, годинники там, чи ще щось. Тобто за щось потрібно жити. Тобто навіть тоді, коли ти живеш в рідному місті, і коли є мама і папа, коли вони можуть тобі зварити супчик і зжарити яєчню, зі смажити. А ось навіть тоді потрібно мати якісь кошти для того, щоб існувати. Ось, і дуже багато людей не розуміють такої штуки, що музикант, він є музикант, тобто він буде, скажімо, ну, тобто постійно дотримуватись того, що треба грати. Ну, от ось є такі, скажімо, дуже хороші професійні музиканти, які і грають в одному, в третьому, в четвертому проєктах. Там десь вони заробляють гроші на життя, там десь вони заробляють гроші на якісь хороші музичні інструменти для того, щоб доносити до людей свою авторську музику. Ось, тобто я зараз на даний момент не розумію людей, які кажуть, що чому ви граєте, наприклад, кавери, так? Тобто, якщо розберемося, так, тобто, якщо гурт там «Фіолет»,
він не грає на весілях, не грає каври. Це дуже чудово. Є люди, які, наприклад, під іншими назвами, скажімо, під іншими прапорами йдуть і грають, наприклад, ті самі весіля. В цьому немає нічого поганого, тому що вони заробляють якби гроші. Ніхто в тому не, скажімо, не рекламує гурт такий-то, що він грає сугубо, наприклад, кавер, т.д. і т.п. А якщо б, наприклад, у гурті «Фіолет» хтось ходив на роботу з 8 до 6, що б про цю людину тоді сказали? В чому різниця? От, ну, я просто не можу. От, тобто я не бачу в цьому нічого поганого, скажімо, щоб типу, постійно грати. Коли ти граєш в одному, в другому, в третьому гурті як сесійний музикант, ти розвиваєшся, це по-перше. По-друге, ти піднімаєш, скажімо, якісь питання там, ну, типу звуку, там, питання якихось там різноманітних інструментів. Ось, це як на мене. Ну, ти граєш це реалії України, коли це музиканти реалії багатьох контор, навіть я не одну топову українську команду знаю, і точно знаю, що музиканти ще підлабують на халтурках різних і так далі. Тому що авторська музика навіть багатьом топовим музикантам не дає можливість прохарчуватися, грубо кажучи, там сім'ю забезпечити і так далі. Тому щоб грати авторську музику, часто приходиться, грубо кажучи, халтурити. І це реалії України. Дуже багато... До цього треба з розумінням ставитися людям. Ну, з боку, які це все спостерігають. Дуже багато музикантів навіть за кордоном, таких відомих, як Кіт Урбан, це кантри-виконавець, так? Чоловік Ніколь Кідман. Ось він починав грати з пабів і грав кавери. І тільки тоді, коли він здобув, скажімо, якісь певні там респекти від публіки, від людей, які шанують його музику, тільки тоді він вже перейшов на свою авторську програму, там, т.д. і т.п. Ну, звісно, що бувають дуже багато різних там винятків, просто якщо ми говоримо зараз про це, то я просто такої думки про те все, що відбувається. Ну, багато хто і на вулицях з музикантів грали. Починаємо того, їхали в Європу, грали на вулицях, тут же капець, які стали популярні, правильно, а там на вулицях грали. Там, як на мене, треба публіку привчати платити за музику. Про це всі прекрасно знають. Треба в інтернеті купувати музику, але це в головах треба в людей міняти щось. А чи зміниш? Люди мають розуміти, що якби музиканти авторські заробляли так, якби вони хотіли би заробляти, ніхто би не грав по весілях. Дзідзі і так далі, грубо кажучи, і так далі. Це все замкнуте. Ну, можливо, тоді треба не викладати свою музику безкоштовно в інтернеті, щоб люди її купували. Угу. Тоді про тебе просто ніхто не дізнається. Тут багато так. Є, абсолютно, можна говорити про це. Мені здається, ну, я особисто притримуюсь такої думки на сьогоднішній день, коли в нас абсолютно не розвинена культура купівлі музики в інтернеті, коли iTunes, Google Play і багато інших сервісів для багатьох українських пересічних громадян, це слова, які ні про що не говорять, не кажуть вже про купляти якусь музику, то тут треба робити максимальну ставку на поширення своєї музики і на заробітки на концертах. Популяризувати музику і працювати на те, щоб затягувати людей у концертні зали на свої виступи. Це як і таким чином заробляти. Коли ти чекаєш на прем'єру, ти один з перших біжиш в кінотеатр, купуєш квиток. А є такі, які будуть дивитися Camp Rip, будуть в інтернеті, що-небудь, якої-небудь, з телефона дивитись, зняти цей фільм. Ну, тобто за фільми ми готові платити, та, йти в кінотеатр. Чому ми не можемо платити за музику? Людина, ну, це всі прекрасно знають. Люди там кров'ю, потом той альбом пишуть, і, ну, окей. А там Вася купить, зальє в інтернет, ми всі скачаємо. Кльово. От «Фіолет» зараз сконцентрував свою діяльність більш в Києві. Ви граєте там на майданчиках київських, там по всій Україні катаєтесь, популярний гурт. От, чи вам допомогли якось так потрапити туди, в столицю? Чи ви самі цього якось добувалися? І, ну, бо багато, в принципі, луцьких гуртів, вони тільки мріють про те, щоб потрапити в столицю і грати там. Ми ніяк у столицю не потрапили. Я просто живу в Києві, хлопці лишилися тут. Життя гурту зосереджене в Луцьку і далі. Просто там для якихось розширення можливостей і просування гурту я, власне, переїхав. Питання, чи Київ взагалі щось дає.
щоб ти собі там нас зрозуміло, в Києві сотні гуртів. Сотні, якщо не тисячі гуртів. Переважна більшість яких, максимум, на що може сподіватися, це в якомусь заходалому клубчику в Києві пограти перед публікою на 30 людей. І десятки в пару тільки гуртів можуть більш-менш збирати публіку в Києві. Щоб тобто Києві навіть ті, що тиражуються в крутих рейтингових там виданнях українських і так далі, приїжджають в Луцьк, приїжджають в Хмельницьк і збирають по 20-30 людей. Тобто Київ це ще ні про що мені не здається, говорить. Мені здається, вже минула оця от пора, коли щоб треба стати популярним, виїжджати треба в Київ. Це неправда. Ну, Сашко Положинський живе в Луцьку і популярна по всій Україні. Неправда. Сашко Положинський сам, коли переїжджав до Луцька, повертався додому, він казав, яка різниця, куди їздити на концерти? З Луцька? Чи з Києва? Абсолютно. Ну, ми сьогодні більше говорили про луцьку музику, про луцьких музикантів, але на Волині, по суті, в інших населених пунктах є гурти. Чи є там якісь перспективні? Знаєте щось? Я нічого не знаю. Останнім часом нічого не чули. Були гурти, які я в свій час там на форпости, на Бандерштат з Володимира, з Ковеля підтягував, із Нововолинська, але більше про ці гурти з того часу нічого не чув. Тобто музиканти, ті, які там грали зараз всі в дітях, в дружинах, в роботах, в кредитах і не до музики. А деякому там знайомим пишу, ти де зараз щось пишеш, ні, то я в Польщі меблі складаю. Або там ще якісь такі речі. Побут переміг, але звинувачувати людей в чомусь нереально. Коли постає питання, чим завтра кормити дитину зранку і так далі, то зрозуміло, що гітара в шафу ставиться і припадає пилом. Ну, по суті, багато чого вже сьогодні обговорили. От на завершення, можливо, якісь поради молодим виконавцям? Ну, я не люблю страшенно робити ці от поради. Ну, я теж. Я би хотів єдине, що порадити, це відразу позбуватися якихось рожевих окуляр, що от все зараз, що ви такі геніальні, що ви такі круті, бо це часто всі музиканти через це пройшли, коли починали робити, що от ще трохи і світ впаде до ніг. Насправді музику, окрім творчого пориву, це ще треба сприймати як роботу. Це дуже важливе усвідомлення. Коли кажуть, головна порада – не слухатись ніяких порад, це неправда. Насправді, коли приїжджають топові закордонні гурти, та, навіть наші імениті музиканти, в них щось вчаться, ну, наживо я маю на увазі. Коли на фестивалі «Захід» виступали Матіс Яху, позаду всі барабанщики, які виступали того дня, сиділи і спостерігали за цим барабанщиком, який просто зливався з цими паличками, тарілками і таке інше. Відповідно, я не кажу про те, що, можливо, там не в кожного музиканта є можливість побачити світову зірку, щоб повчитися та, цього. Але можна в трішечки там досвідченіших колег попросити пораду. Ніхто ж не буде дерти носа. От, може, там про тих же ж барабанщиків. Один вийде, там наваляє, накладе того всього, а може не так треба. Бо запитати пораду, або самому вчитися, ну справді вчитись завжди треба, завжди. Дякуємо вам дуже велике за змістовні корисні відповіді. І завершити хотілося б тим, про що сьогодні дуже багато говорили, піснею. Ви нам заграєте щось? Ми вам заграємо щось. Я буду бекву. Навчу тебе катитися на ровері, я сам колись під рамою літав. Коли життя було безмірно кльовим, коли я олівцем касети на ходу мотав, а ти ховала мамині помади, і щастя таким близьким видавалося тоді, а я у чуванні серенади, які ніколи так і не співав тобі. Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічне стопе. Очі, але я все теж дитя. Ще пам'ятаю мрії,
дзеркал з гітарою в руках. Тепер дивлюся на роки останні. Гітара не з'явилась, але в ваших голосах вимірю галактиками щастя. А ти сидиш в кульбабах і смієшся до зірок народжені в кінці 80-х. Чи ми знайшли себе, чи хоч наблизились на крок? Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя. Триває вічне естафета, темніють очі, але я все теж дитя. Ну все.